Вітаю! В ефірі новини АТН, у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Я каждый день прошу прощения. Бесчисленное количество раз. Я прошу его сейчас. Простите меня. За то, что я оказался на том перекрестке. Я признаю свою вину. Я готова нести ответственность и готова понести наказание, которое даст мне суд. Вона визнала провину, він просив пробачення. Однак все одно вирішили оскаржити вирок суду. Адвокати учасників ДТП на Сумській подали апеляцію. У Зайцевої нова захисниця. Забіжав в квартиру, мене почали встановлювати, щоб я не йшов далі. На кухні була племянниця, вся в крові, його перев'язували. Бачив відкриту кімнату лежачого брата на полу. Суд у справі про жорстоке вбивство подружжя. Присяжні заслухали брата загиблого та родичів підсудного. Весь смака загорився, тут завідувача всі люди заганяють в садик, щоб не ходили, тому що дим. Сюди подують, то все на садик йде. Смітник біля дитячого садочку. Чому посадовці досі не вирішили проблему зі звалищем відходів? Тепер детальніше. Крапка у справі про смертельне ДТП на Сумській не поставлена. Трагедія сталася у жовтні 17-го року. Після зіткнення із автівкою Volkswagen Touareg «Лексус» вилетів на тротуар, де стояли пішоходи. Шість людей загинуло, ще стільки ж травмувалися. Обох водіїв у лютому засудили до 10 років позбавлення волі. Їхні захисники вирішили оскаржити вирок. Вирок у резонансній справі про ДТП на Сумській суддя Віктор Попрас оголосив 26 лютого. І водія Volkswagen Touareg Геннадія Дронова, і водійку Лексуса Олену Зайцеву засудили до 10 років в'язниці із позбавленням права керувати транспортними засобами. Першими вирішили оскаржити вирок Київського районного суду захисники Дронова. Його адвокат Сергій Перепелиця зазначив, що рішення вони вважають необґрунтовним та незаконним, а також ухваленим із порушенням законодавства. Сам Геннадій Дронов ще за тиждень до вироку зазначив, що вину він визнає, але кається та просить пробачення у родичів загиблих. Я кожен день прошу прощення. Бесчисленне кількість разів. Я прошу його зараз. Простіть мене. За те, що я оказався на тому перекрестку. За те, що був, як і всі, і інші. Як всі. За те, що почав це рухання разом з іншими автомобілями. За те, що ті секунди не осознав, що відбувається. Простіть. Искренне прошу простить меня и понять меня. Понять, ведь у меня не было ни малейшего умысла на нарушение правил дорожного движения. Я ехал как все и как всегда. И не предполагал возможности наступления таких ужасных последствий. В свою чергу Олена Зайцева ще на початку судового розгляду справи про криваву аварію зазначала, провину визнає і готова понести покарання, яке призначить суд. Признаю свою вину, я готова нести ответственность и готова понести наказание, которое даст мне суд. Но, пожалуйста, простите меня. Однак, незважаючи на такі заяви підсудної, захисники Олени Зайцевої вирішили оскаржити вирок. Адвокат Євген Мельниченко, який захищав водійку «Лексусу» під час розгляду справи у Київському районному суді, зазначив, що апеляцію готувала Юлія Плетньова. Вона добре відома у Харкові як захисниця у резонансних справах. Зокрема, була адвокатом Геннадія Кернеса у Полтаві, а також одіозної чиновниці Тетяни Цибульник. Сама Плетньова поки коментарі щодо оскарження вироку Олені Зайцевій не надає. У прес-службі апеляційного суду Харківської області підкреслили, що дата розгляду апеляцій поки що не призначена. Ліна Петренко, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Чергове засідання у справі про жорстокий розстріл сім'ї. У Київському районному суді допитали свідків. Звинувачують у подвійному вбивстві подружжя та пораненні дитини харків'янина Костянтина Безрука. Присяжні заслухали брата загиблого та родичів підсудного.
Езотерика, підступи диявола та заговорена вода. Сьогодні суд присяжних допитав свідків у справі Костянтина Безрука. Нагадаю, чоловіка обвинувачують у тому, що 24 червня минулого року він увірвався до квартири, розташованої у 12-поверхівці на вулиці Академіка Павлова, розстріляв подружжя та поранив їхню доньку. Спочатку перед судом свідчив брат загиблого Сергій Соловйов. Чоловік розповів, у день вбивства його розбудив телефонний дзвінок. Дізнавшись про те, що сталося, одразу поїхав до брата. Забіжав в квартиру, мене почали встановлювати, щоб я не йшов далі. На кухні була племянниця, вся в крові, його перев'язували. Видів відкриту кімнату лежачого брата на полу. Поліція мене спросила, хто такий Константин. Знаєте ли ви його? Я сказав, да, знаю. Потім свідчили родичі обвинуваченого Костянтина Безрука. Першим допитали брата Костянтина Дениса. Він розповів суду, що останнім часом його брат поводився дуже дивно. За півроку до вбивства, коли Безрук став активно спілкуватися з загиблим Соловйовим, він став зловживати алкоголем та віддалився від родини. Це підтвердила і дружина Безрука Наталя. Жінка розповіла суду, що її чоловік став постійно залишатися на дачі у селі Шелодівка, що у Харківській області, разом з Олегом Соловйовим. Родичі Безрука в один голос кажуть, Соловйов володів гіпнозом та якимось чином впливав на Безрука. Через це, підкреслюють вони, обвинувачений почав його боятися. Більше того, додали вони, самі бачили та відчували магічний вплив загиблого. Я там стала розігрівати возле плити. Їду, Олег сидів на кухні. Ну і я розігріваю, вдруг я зжигаюсь просто ложкою. Обично я мішаю їду і отримую ожоги второї степені. Валдері на пальцях, муж стоїть рядом зі мною, бере ложку, ложка холодна. Я кидаю ложку, говорю, слушай, я обожглась. А він бере, говорить, то як же ти обожглась, якщо вона холодна? Очевидно, невероятно, так? Да? Да. А ось мати Безрука Ніна згадала, як Олег Соловйов за допомогою нібито чарівної води в одну мить зробив тверезим її сина. Ну, я готовлю обід, а він лежить ніякий. Я його зараз підніму, Ніна Николаївна, я його зараз підніму. Говорю, як ти його піднімеш? У мене є... Живая мертвая вода, он что-то там колотит туда-сюда. Ну, вот сказать, если так, никто не поверит. Он садится, обедает, нормальный человек. Родичі загиблого у цій історії не вірять. Вони розповідають, Олег Соловйов вів активний спосіб життя, останні півроку працював водієм у Безрука, мав гарні відносини з родиною свого вбивці та часто грався з його дітьми. У прокуратури теж закралися сумніви стосовно свідчень, що надавали свідки, зокрема родичі обвинуваченого. Під час судового засідання деякі свідки давали покази, які відрізняються від показів даних їм на судовому розслідуванні. Ці питання розбіжності з'ясовані, а їх оцінка цих показів буде надана судом уже на речі кімнаті. Наразі судді оголосили перерву. У наступному засіданні, яке відбудеться 3 квітня, допит свідків буде продовжено. Світлана Гіченіна, Олександр Воробйов, агентство «Телевізійні новини». Смітник біля дитячого садочку. В одному з районів міста побутові відходи викидають поруч із будівлею, де щодня перебувають малюки. Місцеві мешканці раніше зверталися до посадовців, аби ті вирішили проблему, але марно. Що відповідають зараз в адміністрації району та у поліції? Це величезне сміттєзвалище на вулиці Саперній розташувалося просто біля дитячого садочку. Сміттєві пакети і бите скло лежить за кілька метрів від малечі, що гуляє за огорожею дитсадку. Прямо зараз кілька вантажівок вантажують сміття, а потім засипають його землею. Олександр Путятін, працівник дитсадку, говорить, що проблеми із несанкціонованим вивезенням сміття почалися тут дуже-дуже давно. Ну, я роботу розсилюю вже 7 років, ще раніше було. Весь смака загорится, тут завидую, що всі люди заганяють в садик, щоб не ходили, тому що дим. Якщо сюди подують, то все на садик йде. Непокоїть проблема місцевих жителів. Світлана Гаврюшенко якраз вигулює біля смітника собаку. Більше просто ніде. Її турбують не тільки пожежі. Смітник, за її словами, приваблює безхатьків, які розносять сміття по мікрорайону. Там при вас вон землю, видите, вон грязною привозять, засипають тут все. Так що ми возмущались, ми знімали теж, відсилали, але... Это бесполезно. Ладно, там еще бомжи ковыряются в этом, там железо и все остальное. Оно все разносится. И горит бывает летом, подпаливает. Мешает, ну. Вы же понимаете сами.
У Київській районній адміністрації відповідають, це звалище – постійна проблема району. Борються з ним щорічно і вже вкотре подали заяву до поліції. Дана свалка формується ежегодно, тому що у нас не, як сказати, люди з пониженою соціальною активністю і позицією регулярно туди возять будівельний мусор і мусор. Мы с этим активно боремся, ежегодно мы эти свалки убираем. В настоящее время по нынешней ситуации мной отправлена информация в райотдел, установлены номера машины, которые завозила туда, поэтому райотдел обещал разобраться в этой ситуации. Проте, за словом пани Казанжиевой, машины туда приезжают весь час нові. Остановить постоянный нагляд администрация просто не может. Полиция наразі проверяет информацию. Андрій Несміян, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новости». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. В якийсь прекрасний момент сюди прийшла, і вулиця лисая, дуже видно, дуже жалко, непривично, і зелені мало стало, і всі люди борються за зелень, а її нету. Замість струнких дерев – лише пеньки. Кронування зелених насаджень по-харківськи викликає обурення у містян. Пташина історія кохання. До черкаського зоопарку із Харкова передали самку пугача, аби познайомити її з нареченим. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Омолодження дерев по-харківськи. Міські чиновники виділяють мільйони на кронування зелених насаджень та знесення аварійних дерев. Тим часом харків'яни кажуть, у багатьох районах міста комунальники замість знищення сухих гілок видаляють живі. Як реагують на такі заяви у мерії та що кажуть екологи, дізнавалася Аліна Курлович. Просто понівечили, а не кронували, кажуть харків'яни, дивлячись на тополі, що ростуть уздовж вулиці Леся Сердюка. Так виглядає робота харківських комунальників. На місці струнких дерев залишилися двометрові пеньки. В якийсь прекрасний момент сюди прийшла, і вулиця лисая, дуже видно, дуже жалко, непривично, і зелені мало стало, і всі люди борються за зелень, а її нету. Ну, дуже некачественно. Делают обрезку. Надо, наверное, обрезать сухие, если уже дерево пришло в негодность, а так уродовать. Однак такі думки поділяють далеко не усі. Є і такі, хто радіє роботі комунальників та вважає, що тепер дерева будуть охайнішими. Ну вот на просто на взгляд обывателя хорошо. Я думаю, что ветки дополнительные пустят и будет такое типа как пальмы. Ну, провода трогать не будут, а, допустим, защищать от солнца, там от пыли будут. Так подпилили, конечно, лучше, конечно, чем совсем спилили. Там же, знаете, вот где от Барабашова попиляли все деревья. Сколько деревьев вырастить, а вот 3 секунды взяли и это самое спилили. Я считаю, что очень неправильно. Очень неправильно. Подпиливать деревья надо, но спиливать их не надо. Екологи натомість говорять, що коронування дерев повинно робитися інакше. Комунальники повинні спилювати лише сухі гілки і взагалі не чіпати живі. Проте у місті таке глибоке коронування є вже традицією. Це не коронування, це знищення дерева, але відтягнуте. Сьогодні роблять пеньок на 3, 2 чи 4 метри, завтра це дерево гине і його просто викорчовують. Такої обрізки не передбачено законодавством. До чого це призводить? Наприклад, по правилах утримання зелених насаджень написано, що якщо ранка на дереві після обрізки більше 2 см діаметром, треба її замальовувати чи обробляти спеціальними розчинами або хоча б замальовувати фарбою. Ніхто це не робить. Еколог додає, що з роками Харків на мапі стає дедалі сірішим, а площа зелених насаджень стає все меншою. Через це містяни частіше хворіють, та й літня жара стає все нестерпнішою саме через зникнення дерев. Натомість департамент житлово-комунального господарства уже уклав угоду на 11 мільйонів гривень з харківським ремонтно-будівельним підприємством на коронування і знесення дерев у 2019 році. Правда, після
після укладення угоди суму знизили до 7 мільйонів гривень. Підрядник повинен ліквідувати 4150 метрів деревини до кінця року. У прес-службі мерії більш детальну інформацію про це обіцяли надати, однак виключно на інформаційний запит. Аліна Курвович, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. Якою має бути пенсія в Україні? Це питання завжди актуальне. І традиційно пенсіонери очікують відповідей від політиків. 4425 гривень. Саме таку мінімальну пенсію має отримувати український пенсіонер. Про це заявила народний депутат Юлія Тимошенко під час робочих поїздок Україною. Кожна людина, яка отримує менше ніж 4425 в місяць, це людина, яку кинули, по суті, вже не для життя. І тоді наші пенсіонери, якщо заплатили житлово-комунальні послуги, після цього не на медикаменти, не на їжу, вже не залишається. Народний депутат заявила, що нова влада має намір змінити ситуацію з пенсіями в перший місяць роботи. І тому перше, що буде зроблено, це жодна людина в країні, пенсіонер або працюючий, не може отримувати менше ніж 4425. І ми зразу це піднімемо, негайно. Тимошенко зазначила, що пенсії на рівні 4425 гривень будуть встановлені для тих, хто має мінімальний стаж. Ті українці, хто працював багато років, отримуватимуть більше. Віталій Лапскір, агентство телевідення новості. Весна – пора кохання, в тому числі для мешканців українських зоопарків. З Харкова до Черкас передали самку Пугача за програмою обміну, аби познайомити її із нареченим. Чи вдалося птахам знайти спільну мову і створити пару, знає Аліна Тюхай. 10-річна самочка Пугача на ім'я Дора перед тим, як поїхати до потенційного нареченого в черкаський зоопарк, перебувала на тривалому карантині. Скласти пару Дорі має 8-річний самець. За словами завідуючої відділом птахів Оксани Коваль, у Пугача вже була кохана. Втім, вона загинула влітку минулого року, тож Пугач почав сумувати. Вони розмножились, давали припліт, але, на жаль, самка загинула. І тому ми шукали для нього нову самку. І оскільки ваш зоопарк погодився нам в цьому допомогти, у вас була вона, тому виникла така ідея їх поєднати. Він не агресивний, полюбляє, як і всі хижі птахи, він живий корм. Насамперед, це щурі можуть бути та морські свинки інколи. Ну і м'ясо, звісно. Шестигодинний шлях та адаптацію Дора перенесла легко, а новий просторний вольєр самочці відразу припав до душі, розповідає Жанна Сивуха. Наша Дора, кличка которой переводится как Дар, стала настоящим подарком для самца. Коллеги из черкасского зоопарка, и мы надеемся, что потомство не заставит себя ждать. Как только филин оказался в зоопарке, открыли коробку, птица моментально вспорхнула и заняла место на лучшей ветке на дереве в очень красивом и обширном вольере. Побачивши нову подругу, Пугач від несподіванки заметушився по вольєру. Потім деякий час тихенько спостерігав за самицею і лише набравшись духу, розпушив пір'я та почав загравати з Дорою. По сусідству з новоспеченою парою проживають інші закохані з Харкова – степові орли Василь та Василина. Але найулюбленіша харків'янка, кажуть в тамтешньому зоопарку, – це тигриця Амура. Вона прибула в Черкаси в 8-місячному віці 10 років тому. Особливо цікавий в нас тигр, тому що самка досить грайлива, вона дуже контактує з відвідувачами постійно, з ними ніби грається, підходить до скла дуже близько і може декілька хвилин стояти, щоб люди могли добре її роздивитися. І вона дуже гарно купається влітку. Коли вона купається, люди збираються, навіть стають в чергу, щоб подивитися на неї. Крім птахів та тигриці, в черкаському зоопарку є й інші тварини, що переїхали туди з Харкова. Це зірка фотосесії видра «Жетон», сім'я макак та черепаха. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.